Дію транспортного безвізу в Україні продовжили ще на рік із можливістю його автоматичної пролонгації до кінця 2025 року. Це двостороння угода, на підставі якої дозволено вантажні перевезення з України до країн ЄС, так само з ЄС до України, вантажними перевізниками без отримання дозволів, які були передбачені. Транспортний безвіз надає можливість виконувати двосторонні та транзитні вантажні перевезення між Україною та державами ЄС без потреби в спеціальних дозволах. Але цього разу угода містить 7 нових пунктів. Наявність документів, які підтверджують перевезення в конкретну країну, тобто це має бути якийсь товаротранспортний документ, наявність обов'язкової наліпки, яка затверджена угодою, наявність завіреної копії ліцензії, це стосується європейських перевізників. Що стосовно українських перевізників, то в нас як такої паперових ліцензій наразі вже не існує. Кожен водій може замовити в своєму електронному кабінеті витяг з QR-кодом. Якщо компанія, що перевозить вантаж між країнами ЄС, порушила правила або користується підробленими документами, то така компанія може бути позбавлена можливості виконувати перевезення відповідно до угоди. За дотриманням правил стежитиме спеціальна робоча група. Відсутність цих обов'язкових документів або наліпки, або здійснення каботажу нерезидентами, тобто іноземними перевізниками. В свою чергу Євросоюз і контролюючі органи кожної країни здійснюють контроль за українськими перевізниками на території ЄС. В свою чергу ми здійснюємо контроль за європейськими перевізниками. Якщо будуть дуже багато порушень, буде комісія розглядати можливість призупинення цієї угоди. Водії ж розповідають, бюрократичних моментів додалося для керівників підприємств. На їх роботу зміни в угоді поки що не вплинули. Ну, зараз все проще набагато. Безвіз сів і поїхав, дозвіл не потрібен, просто пройшов нашу границю і вся Європа відкрита. От фірми, хоча має бути такий витяг і наліпка. Це все, що змінилось 10 числа. Нові правила стосуються як українських, так і іноземних перевізників.